Парламент ухвалив закон про підтримку політв'язнів Кремля. Він має врегулювати статус та гарантії людям, позбавленим свободи внаслідок збройної агресії проти України. Він стосується військових, що потрапили у полон, цивільних заручників, ув'язнених з політичних причин та членів їхніх родин. Закон передбачає створення спеціальної комісії, яка вирішуватиме, кому надати статус політв'язня. Визначено підстави для встановлення факту позбавлення особистої волі внаслідок збройної агресії проти України, а також створено єдиний реєстр осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення волі окупантами. Політв'язням і членам їхніх родин держава надаватиме щорічну грошову допомогу, а також одноразову грошову допомогу після звільнення. На час ув'язнення держава має відшкодовувати витрати родин на адвокатів, а після звільнення людина зможе отримувати безкоштовний захист своїх прав у суді. Держава також має сприяти з працевлаштуванням та житлом. На законодавчому рівні закріплена медична та реабілітаційна допомога. На весь період незаконного ув'язнення та 6 місяців після звільнення за людиною зберігатиметься її робоче місце. За 288 закон прийнят. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.